Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт» в студії Олег Ендріксон. Днями відбувся чемпіонат міста з боксу серед юнаків та дорослих «Травневі рукавички». Цьогорічні змагання проходили на базі спортивного клубу «Молодість». За двобоями юних спортсменів спостерігала і наша знімальна група. Щорічно чемпіонат міста з боксу «Травневі рукавички» збирає під своїми прапорами талановитих вихованців спортивних шкіл та секції Кривого Рогу. На рингу спортклубу «Молодість» проходили поєдинки в 13 вагових категоріях серед юнаків 1999-2000 років народження. Свою майстерність на цих змаганнях демонстрували і дорослі спортсмени. Весова категорія – від 44 кілограм до плюс 80 кілограм. Зрівнуються юноші сьогодні, завтра будуть взрослі. Взрослі соревнуються в 10 весових категоріях. Це спортсмени до першого розряду, які участвують в наших соревнованиях. Це чемпіонат міста під названням «Травневі рукавички», присвячений 70-летній Дню Великої Победи. Пропаганда Криворозької федерації боксу – це о том, чтобы дети и воспитанники федерации вели здоровый образ жизни и посвящали себя развитию бокса. Цього року у змаганнях брали участь понад 80 спортсменів. Протягом 3 днів вони боролися за перемогу. Для більшості юних боксерів ці змагання – перший серйозний крок у їхній спортивній кар'єрі. Займаюся на боксі недавно, півгода где-то. Для мене ці змагання багато значать. Ну, очікую, що я поїду на Олімпійські ігри і сподіваюся, завоюю золото. Підтримували учасників турніру товариші по рингу і тренери. Надіюсь, спортсмени отримають дуже цікавий, важливий для них досвід. Ну, звісно, використовують його на обласних змаганнях, українських, ну, а там замахнемося і вище. Переможці турніру були нагороджені медалями та дипломами. Незабаром вони відправляться до Дніпропетровська на обласний чемпіонат. Представники міської федерації Фунакоші Шотокан карате повернулися з дводенного семінару, котрий проходив у Черкасах. Враженнями від учбового атестаційного збору вони поділилися з нами. У день перемоги в Черкасах розпочався всеукраїнський навчально-атестаційний семінар з Фунакоші Шотокан карате під керівництвом майстра 6-го дана Анатолія Науменка. Послухати знаного спортивного діяча зібралися представники з різних регіонів України різного рівня майстерності з 1-го по 4-й дан включно. Семінари проходять загалом 2-3 рази у рік. Захід був достатньо представницький. На цьому семінарі було представлено декілька областей України: Дніпропетровська, Київська, Черкас, Кіровоград та інші області. Криворізька федерація делегувала на захід Ольгу Кухарук, Віктора Гуренка та Яну Федій. В перший день семінару було розглянуто повністю основні принципи екзаменаційної програми – це ката, кіхон і бункай по двум версіям карате – ФСК і ВДЖК. На второй день после окончания семинара была проведена аттестация на даны, в которой принимал участие наш спортсмен Виктор Гуренко. 10 числа проходил экзамен, то есть аттестация на первые даны, кто желал. Вот после семинара я сдавал 10 числа, и шеф-инструктор Науменко Анатолий Алексеевич похвалил меня за успешный сданный экзамен, за хорошую технику, за подготовку. Наші співрозмовники підсумовують, за нетривалий час вони встигли освоїти великий обсяг корисної інформації. Сподіваються, що набутий досвід стане в нагоді як діючим спортсменам, так і тренерам. Визначено переможця 20-го турніру пам'яті криворізького тренера з футболу Володимира Ткаченка. Цьогоріч трофей вибороли юнаки команди «Шахтар». Підсумки змагань в наступному сюжеті. У Кривому Розі добіг кінця ювілейний 20-й турнір, присвячений пам'яті футбольного діяча Володимира Ткаченка. Свого часу він став першим дипломованим дитячим футбольним тренером у місті. Десятки років працював у групі підготовки команди майстрів, пізніше – вчителем фізкультури. Чимало його вихованців, хоч і не стали зірками світової величини, змогли заграти на серйозному професійному рівні, зокрема захищаючи кольори Кривбасу. Невдовзі після його смерті вони започаткували спеціальний меморіальний турнір. Серед них Сергій Купцов, Валерій Яремченко, Віктор Романюк, Віктор Олександров, Олександр Кам'янський, Олег Сінчук і багато-багато інших. І гадаю, що майбутні покоління юних футболістів будуть нашу естафету шанування своїх тренерів тримати міцно. У 20-му турнірі пам'яті Володимира Ткаченка взяли участь кращі міські юнацькі команди. Впродовж змагань вони визначили кращих у іграх на виліт. У фіналі зійшлися юні футболісти команд «Шахтар» і «Кривбас-84». Долю матчу визначив лише один результативний постріл. З рахунком 1-0 тріумфував «Шахтар». Дуже складна була гра останні. Єлі-єлі виграли. Ну, старалися, трудилися, тренувалися.
Кращі команди турніру були відзначені пам'ятними дипломами, а капітан переможців Данило Бойко разом з партнерами підняв над головою цілком заслужений трофей. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендріксон. До нових зустрічей на телеканалі «Рудана».